рада вітати усіх, хто в цей час разом із телекомпанією «Жасмін». Наша команда вже готова підсумувати події останніх днів та розповісти, чим жив Жашківський край. В студії Оксана Косенюк. І сьогодні у випуску «Жасмін Інформ» пропоную дізнатися про таке. У середу, 25 вересня, депутати Жашківської міської ради збиралися на чергову сесію. Працівникам Жашківського РЕМу проводиться капітальний ремонт повітряних ліній електропередач. Власник несанкціонованої свиноферми, що в селі Червоний Кут, понесе покарання згідно закону. Жителі села Литвинівка, що входить до складу Жашківської об'єднаної територіальної громади, відзначили храмове свято та день народження рідного краю. На базі Жашківської спеціалізованої школи номер 1 відбулося урочисте відкриття кабінету шахів та представлення гурткової роботи навчального закладу і дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки. Вересня у середу відбулася чергова 18-та сесія Жашківської міської ради. В її роботі взяв участь народний депутат України Сергій Нагорняк. Серед низки питань порядку денного ключовим було внесення змін до бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини. Підтримали депутати освітян, зокрема дошкілля, передбачивши 242 411 гривень на підвищення посадових окладів педагогічних працівників відповідно до постанови уряду. Понад 1 000 000 гривень отримає новостворений комунальний заклад «Мистецька школа». В тому числі 48 тисяч виділили депутати для фінансування участі талановитих дітей із ансамблю гармоністів під керівництвом Івана Сухого у міжнародному конкурсі. На дошкільні навчальні заклади збільшити видатки на суму 242 411 гривень. На комунальний заклад «Мистецька школа» пропонується збільшити видатки на суму 520 355 гривень. А саме 391 696 гривень на заробітну плату з нарахуваннями, 80 659 гривень на придбання комп'ютерної техніки, меблів, канцтоварів, господарчих товарів, оплату енергоносіїв та інших послуг, 48 тисяч гривень на оплату участі в міжнародному конкурсі. Левову частку понад 3 мільйона гривень спрямовано на проведення робіт з благоустрою, капітального та поточного ремонту доріг, будівництва тротуарів, реконструкцію вуличного освітлення тощо. 289 662 гривні на освітлення території тротуару по вулиці Героїв АТО Перемоги, 815 тисяч гривень на капітальний ремонт системи опалення в готелі по вулиці Соборна 50, 90 852 гривні на придбання 4 автобусних зупинок, які будуть встановлені по вулиці Лікарняна, по вулиці Княгині Ольги та по вулиці Набережна. 296 тисяч 070 гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для використання в осінньо-зимовий період. 9 685 гривень на благоустрій вулиці Євгенії Любомської. 199 тисяч 975 гривень на поточний ремонт дитячого майданчика в місті Жашків. Пропонується спрямувати дані кошти на придбання матеріалів для ремонту водопровідної мережі по вулиці Захисників України Благовісна в сумі 192 369 гривень та на придбання матеріалів, необхідних для встановлення додаткових колодязів на центральній системі водопостачання по вулиці Городищанській в сумі 30 тисяч гривень. 839 202 гривні спрямувати на поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру, Кондратюка, Вишнева, Сірка в місті Жашків та по вулиці Садова, село Литвинівка. 173 478 гривень на реконструкцію мережі вуличного освітлення села Литвинівка. Сесією затверджено програму матеріальної підтримки підрозділу Нацполіції, яке виконуватиме повноваження на території Жашківської ОТГ, та передбачено кошти на створення належних умов роботи означеної структури. Не залишились поза увагою і спортсмени міської ОТГ, зокрема жашківські атлети, котрі нещодавно підтвердили статус призерів змагань з перетягування канату всеукраїнського рівня. 69 395 гривень на створення належних умов для роботи відокремленого підрозділу Головного управління Національної поліції, а саме на придбання комп'ютерної техніки, канцтоварів, побутової техніки та меблів, та 22 тисячі гривень на виплату винагороди переможцям змагань в Кубку України з перетягування канату.
У зв'язку з недофінансуванням із державного бюджету програми підтримки хворих на цукровий діабет, міська рада вирішила допомогти центральній районній лікарні, передбачивши субвенцію на придбання інсуліну для жителів Жашківської ОТГ в сумі 200 тисяч гривень. Передбачити субвенцію за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 200 тисяч гривень на придбання медичних препаратів жителям об'єднаної територіальної громади для лікування хворих на цукровий діабет. Підтриманим було і звернення групи депутатів до президента України Володимира Зеленського з приводу продажу земель сільськогосподарського призначення. Ми прийняли рішення підтримати звернення Всеукраїнської аграрної ради до президента України від 14.08.2019 щодо недопущення поспішного відкриття ринку земель сільськогосподарського призначення і законодавчої заборони іноземцям купувати українські землі. За забезпеченням цього є внесення відповідних норм до першої частини Конституції України, що можна зробити лише після проведення всеукраїнського референдуму. Ми глибоко переконані, що земля має бути ресурсом розвитку саме українського народу, а не об'єктом наживи для іноземних спекулянтів та олігархів, в тому числі росіян та кремлівської кліки, представники якої вже давно обзавелися паспортами країн ЄС, Великої Британії та США. Прошу підтримати, прийнявши відповідне рішення міської ради та направивши звернення до пана президента. Користуючись нагодою, депутати поцікавились думкою народного депутата Сергія Нагорняка щодо продажу землі іноземним громадянам. Я хотів би почути вашу думку по поводу цього питання, про провадження ринку землі і продажу можливості продажу іноземцям. От ваша думка, чи дійсно всі підтримують це питання, щоб продавати нашу землю українську іноземцям? Як на мене, мають приймати рішення спочатку не депутати, а на загальному обговоренні, на референдумі мають приймати рішення люди. Якщо люди приймуть таке рішення і поетапно втілення цієї реформи, але це має бути продаж не іноземцям, а це якраз нашим фермерам. Працівниками Жашківського району електричних мереж проводиться капітальний ремонт повітряних ліній електропередач. Наразі відповідні роботи вже виконано на 3 запланованих об'єктах, в тому числі і в селі Леміщиха, де, власне, нашій знімальній групі вдалося зафіксувати хід виконання даних робіт. Ми знаходимося в селі Леміщиха. Тут на нашому об'єкті ТП-328 проводиться капітальний ремонт повітряної лінії 0,4 кВт. Значить, капітальний ремонт проводиться з метою покращення електропостачання побутових споживачів. Власне, тут йде заміна дроту, який був вже, мабуть, використовувався більше 30 років. Оце дріт малий переріз 16, а міняємо на 35, що дасть змогу значно покращити якість напруги у години пік, тобто вранці і вечором. Ну, за цей рік ми вже виконали роботи на 2 об'єктах в місті Жашкові. Це теж приблизно такий самий об'єм робіт. І ще до кінця цього року планується виконання робіт на 7 таких об'єктів. Кожен об'єкт, вартість ремонтних робіт близько 50 тисяч гривень. Планово-попереджувальний ремонт проводиться як з метою покращення електропостачання побутових споживачів, так і зменшення ймовірності пошкоджень повітряних ліній електропередачі під час складних погодних умов. Як зауважив директор Жашківського району електричних мереж Сергій Орищук, фінансуванням та усіма необхідними матеріалами забезпечені в повному обсязі, що дозволяє виконувати планові роботи якісно та оперативно. У 2019 році, після певної кризи, на підприємстві по Черкасиобленерго почало відновлюватись фінансування і надходити матеріали для проведення як аварійних, планових, так і позапланових робіт. На даному об'єкті проводяться планові роботи, які передбачені багаторічним планом капітальних ремонтів. Таких об'єктів ми вже виконали в цьому році 3. Наш план передбачає заміну як конструктивних елементів повітряних ліній частково, так і повністю. На даному об'єкті ми проводили заміну 6 опор, які вже також по терміну експлуатації свій термін вичерпали, вони були замінені на нові, на опори СВ-95. Також проводиться заміна провода. Ми працювали на даному об'єкті в 3 етапи, сьогодні 3-й, останній етап. Погода нам дозволяла це виконати. Цією роботою передбачається багатовекторність, тобто заміна обладнання, яке вже відслужило свій термін, те, що передбачено
терміном експлуатації, а також на перспективу. Адже такі села, які знаходяться близько біля міста Жошки, вони мають перспективу, і проживають люди, густо населена місцевість, щоб забезпечити якісне, надійне та безперебійне електропостачання. На 2019 рік ще передбачено 7 об'єктів, фінансування на дані об'єкти вже виділено і матеріали також виділені. Ряд об'єктів буде проводитися в жовтні місяці, в листопаді і в грудні. І станом на 31 грудня, відповідно до цих планів, ми повинні освоїти всі кошти і виділені кошти, матеріали будуть використані і виставлені на наше обладнання. Роботи виконуються персоналом Жашківської РЕМ. Дані роботи виконуються без залучення сторонніх підрядних організацій. Фахівців у нас достатньо, люди кваліфіковані, люди виконують роботу в зазначений термін відповідно до нормативів. Також на даному етапі проводиться і розчищення повітряної траси 0,4 кВт для запобігання під час проходження несприятливих погодних умов, неординарних або аварійних ситуацій. Сьогодні керівництво Черкасиобленерго в особі голови правління Самчука Олега Григоровича приділяє значну увагу не тільки капітальним ремонтам, а також і інвестиційна програма в нас виконується, і виконуються поточні ремонти. Дякуючи керівництву, забезпечені всім необхідними матеріалами, спецодягом, спецзуттям, вчасно виплачується на даному етапі на заробітна плата, персонал працює стабільно, без ніяких зауважень. Тобто, які ми мали проблеми 2-3 роки назад, вони залишилися позаду, і ми маємо перспективу на виконання відповідних робіт і відповідних функцій, які передбачені нашою організацією. Помічають покращення в забезпеченні матеріалами та спецодягом, виплаті заробітних плат і самі працівники Жашківського РЕМу. Адже за час роботи на підприємстві, кажуть, бувало всякого. Тож, в порівнянні з минулими роками, зараз працювати стало набагато легше та безпечніше. За весь час роботи, скільки я працюю, було всього і кращі часи, і гірші. Ну, зараз набагато краще, як було перед цим. Були затримки зарплати, всього було. Зараз вроді стабілізувалося. І матеріали дають, і одежу, і спецовку. Ну, все якби так треба. З цим покращенням, що у нас це відбувається, дає нам більш якісніше працювати. Є матеріали, є паливо, є чим працювати. Власник несанкціонованої свиноферми, що в селі Червоний Кут, понесе покарання згідно закону, повідомляють у Жашківському відділенні поліції. У квітні місяці цьогоріч до телерадіокомпанії «Жасмін» зверталися стурбовані жителі села Червоний Кут Жашківського району. Скаржились на свиняче сусідство. Простіше кажучи, один з місцевих жителів по вулиці Зарічна у своєму приватному домоволодінні за кілька метрів від житлових будинків облаштував підпільну свиноферму. На місце події виїжджала наша знімальна група, правоохоронні органи та працівники екологічної служби Черкаської області. Відбиралися зразки ґрунтів, проводилися відповідні експертизи, за результатами яких по даній справі було відкрито кримінальне провадження. Детальніше інформує начальник Жашківського відділення поліції Олег Бриндак. Хочу нагадати мешканцям нашого району про те, що в квітні цього року до Жашківського відділення поліції надійшло звернення громадян, а саме мешканців одного з сіл Жашківського району, про те, що їх сусід на дому вчиняє протиправні дії. А саме зробив собі ферму, і від цієї ферми дуже неприємний запах заважає нормальному побуту та нормальному життю. На місці пригоди виїхала поліція. Крім того, на місці пригоди були працівники екологічної служби Черкаської області, де відібрали зразки ґрунтів. В ході проведення кількох експертиз, які тривали більше ніж півроку, було повністю задокументовано діяльність цього невеличкого господарства фермерського і пред'явлено звинувачення по статті 239 Кримінального кодексу України – це забруднення або псування земель. В даний час кримінальне провадження направлено до суду, і особи, яка в цьому винна, чекають відповідне покарання. Крім того, хочу нагадати мешканцям нашого району, що якщо такі випадки є у вас, то можете звертатися до чергової частини Жашківського відділення поліції, де буде проведена об'єктивна, всестороння та повна перевірка за вашими зверненнями. Щоро
року. 21 вересня православні християни святкують Різдво Пресвятої Богородиці на честь Божої Матері Діви Марії, праведниці та заступниці усіх людей. А от жителі села Литвинівка, що входить до складу Жашківської об'єднаної територіальної громади, традиційно цього дня відзначають храмове свято та день народження свого рідного краю. Побували на святкуванні і наша знімальна група. У невеличкій затишній залі Литвинівського сільського будинку культури того дня і яблуку ніде було впасти. Але воно й не дивно, адже храмове свято та День села буває лише раз у рік. Як повелося в Україні, за славною народною традицією сельчан зустрічали запашним коробаєм та вітали зі сцени щирими словами. Адже усі вони – багатство і гордість Литвинівки. «В'єднаємося в праці, у пісні, у слові, у помислах, намірах, ділах. Хай вогонь братерської любові засяє душах і серцях. І зеленіють сонцем виднокраї, і колосками поле зашумить. Ми хліб і сіль на щастя вам вручаємо, нехай вас Бог з небес благословить. Святили храм громадою всією, святили душі, стомлені життям. І кожен йшов із ношею своєю, із совістю своєю в Божий храм. Старий, малий, і бідний, і багатий ставали в ряд, і рівними були. Для них було благословення святом, очищенням, наповненням снаги. А з висоти на них Господь дивився, один єдиний у віках святий. Він за людей тихесенько молився і освятив із неба храм земний». Символічно з великим релігійним святом першим вітав Литвинівську громаду настоятель місцевого храму Різдва Пресвятої Богородиці, протоієрей отець Сергій. «Ваше село присвячене Різдву Пресвятої Богородиці, а отже Богородиця є покровителькою вашого села і духовною основою життя в вашому селі. Ми не повинні про це забувати, не забувати про духовність, і тому нехай Господь сьогоднішніми молитвами, які відбулися в вашому храмі, благословляє на подальше життя, добробут, здоров'я і щастя, що було в вашому селі і в кожній вашій родині». Як і годиться, День села – це завжди свято вітань та подарунків. Тож 21 вересня теплих слів на адресу Литвинівської громади не бракувало. Власне, як і подарунків від запрошених почесних гостей. «Я хочу вам побажати від усієї душі, щоб ваша громада була багата, як осінь. Осінь – це завжди ми підводимо якісь підсумки, ми збираємо урожай, ми радіємо тому, що дає наша земля. Тому я вам бажаю, щоб і ваша громада і міцніла, і багатіла, як та осінь, незалежно від погодних умов. Від імені міського голови, ще раз, і міської ради, в цей день, як же ж без подарунків, подарувати громаді таку мікрохвильову пічку. Я думаю, що вона зігріє душу і в сільській раді, і в раді, і кожного жителя села, який прийде в цю раду. Для того, щоб гарно існувало село, ми повинні мати централізований водогін, ми повинні мати вуличне освітлення по всіх віддалених вуличцях нашого села, ми повинні мати якісне дорожнє покриття, хоча це дуже важко, це дуже складна і дуже амбітна ідея, але вона також може бути втілена в життя. Спільними зусиллями, разом з депутатами всіх рівнів,
депутатом обласної ради Віктором Миколаївичем Гусиком, який вболіває і є генератором також дуже багатьох ідей в розвитку села Литвинівка. Я хотів би залучити всіх інвесторів, які працюють на території нашого села, які бажають розвивати, жити, працювати і творити прекрасну територію, прекрасне село, село Литвинівка. Я хотів би, щоб ми всі разом згуртувалися і забезпечили покращення нашого добробуту. Тому вам всім миру, благополуччя, щастя, добра, злагоди і всього самого найкращого. Чи не вперше особисто вітав Литвинівську громаду зі святом генеральний директор іноземного підприємства «Агровільд Україна» Вільт Бертольд Карл Алоїс, що стало неабиякою несподіванкою для більшої частини сельчан. Я хочу привітатися з моїми бойовщиками, особисто їм привітання сказати, слово привітання для всіх людей із села Литвинівки. Я не залишу вас як громаду, теж буду допомагати покращенні вашого села. Я вам хочу побажати гарного сьогодні вечора, свята і до нових зустрічей. Натомість іншого орендаря земель у Литвинівці, директора ПСП «Аскультагро» Віктора Вусика, місцеві добре знають в обличчя. Бо ж і як інвестор, і як депутат обласної ради постійно приймає активну участь в розвитку та життєдіяльності даного населеного пункту. І в планах, як зазначив Віктор Миколаївич у своєму виступі, іще чимало добрих справ, які обіцяє реалізувати в найкоротші строки. Ми рішили коло сільської ради зробити бювет, викопати 100-120 метрів скважину і зробити, щоб ви могли підходити, під'їжджати для начала, брати хорошу воду, ту, що пити дітям і вам самому. Тому, якщо тільки в середу сесія прийме рішення, люди вже приїжджають, я фінансую цей проект, ну приблизно там 100 тисяч буде грошей, щоб ви могли прийти набрати води. До зими постараємося це все зробити. Це перше питання. Ну, я думаю, це буде нормальний подарок чи ні? Нормально, так. Ні, не треба. Друге питання. Як депутат обласної ради, я займаюся і не тільки займаюся, що Литвинівкою, займаюся і Леміщихою. Там дорогу ми 37 мільйона як депутат обласної ради зробили. Зараз займаємося вас освітленням. Там поміняли 50 фонарів. Щоб не було до зими, з Юрою Володимировичем, як кажу, і головою села, доміняємо до кінця, щоб у кожній точці ваші було освітлення. Це не буде на словах, це буде не трехлопати, це буде те питання, що буде зроблено. І третє питання, я надію, що як депутат, повторяю, обласної ради, і попробую все зробити, так як у Лемішці зробив, щоб до слідуючих вашого храмового свята ми зробили дорогу і можна було до села їхати хорошо і було хороше сполучення. От я вам сказав, святом вас всіх. І мені понравились ваші слова, ваша життя співала, яка гуляй село, віддихай село, святом, храмом, віддихайте, все. Дякую. Звичайно, миру вам, розбудови. Ви гуляйте сьогодні і не забувайте, що життя прекрасне. З вашими інвесторами, я так бачу, вам немає за що турбуватись. Вода буде, все буде. Свято вас ще раз. День села став святом гуртування Литвинівської громади у велику дружну родину, на адресу якої не шкодувала зичливих та вдячних слів і виконуюча обов'язки старости Литвинівського старостинського округу Жашківської ОТГ Інна Чернега. З днем села, народження нашого села Литвинівка та православним святом Різдва Пресвятої Богородиці. Хочу вам всім побажати щиро від усієї душі, від серця, добра, достатку, здоров'я, благополуччя, затишку і достатку вашим родинам. А щоб у кожній домівці лунав дитячий сміх, щоб народжувалися діти, щоб село наше процвітало. І дякувати нашим спонсорам, щоб вони допомагали нам. І всього вам найкращого. Святом, здоров'я, мир і достатку. Дякую.
як зараз нами опікується наш інвестор. Я хочу подякувати Віктору Миколайовичу. Це людина з великої букви і щирої душі. І я надіюся, що всі ті слова сьогодні сказані, не сказані на вітер. Бо ми вже бачимо його турботу. Побажати вам вічного здоров'я, людського щастя. Будьте вічними, будьте добрі, будьте милосердні. І хай завжди оцей ясний промінчик сонця зігріває вас життя, а в нім приходить лише радість. Я вас люблю і вас вважаю. Всього найкращого. Все. У Литвинівці День села та й інші культурно-розважальні заходи організовують таким чином, щоб кожен житель міг відчути свою значимість та приємно провести час в колі односельчан. Тож і цього разу тут подбали про те, аби зробити цей день дійсно святом. В ході концертної програми гарний настрій присутнім у залі дарували місцеві аматори сцени, наймолодші жителі села, працівники Жашківського міського будинку культури та вихованці народного хореографічного колективу «Едем». Окрім того, на всіх бажаючих чекала маса смачних наїдків та напоїв. Юшка, каша, бутерброди та солодощі і розваги для дітей. Усе це вдалося організувати з допомогою місцевих інвесторів та депутатів, зокрема і фінансової підтримки Віктора Миколайовича Вусика, котрий, як зауважила Інна Олександрівна, постійно переймається життям Литвинівської громади. Віктор Миколайович Вусик є депутатом обласної ради. Він в нашому селі Литвинівка утримує землі, паї, допомагає людям, непогано допомагає. Допомагає нам, допоміг з освітленням трошки, так як депутат. На свято наше День села допоміг матеріально і морально підтримує. Віктор Миколайович не стоїть у сторонь проблем нашого села, так як ми вже є об'єднаною громадою, ми вже в громаді. І він підтримує, допомагає. Я йому дякую, особисто я і мої жителі мого села дякують йому за підтримку. Він хоче нам пробити скважину, щоб ми користувалися, питьова вода була чиста, якісна. Він хоче допомогти. Я йому за це дуже дякую, бо в нас вода вже падає в криницях і якості води немає. Тому ми його теж будемо підтримувати як депутата. І хай нам допомагає в подальшому. Полюбляєте спортивно-інтелектуальні ігри? Завітайте до Жашківської спеціалізованої школи номер 1, де працює гурток «Шахи», який було створено для дітей шкільного віку та який, в свою чергу, викликав зацікавленість і у дорослого населення. 24 вересня відбулося урочисте відкриття оновленого кабінету для розумних та кмітливих. Хто посприяв цьому та кому дякували – в наступному відеоматеріалі. З метою інтелектуального виховання школярів, їхнього розумового розвитку, 2 роки тому за співпраці Жашківської спеціалізованої школи номер 1 і дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки на базі навчального закладу було відновлено гурток «Шахи», керівником якого є Сергій Дробут. З того часу інтелектуальний спорт почав стрімко набувати популярності серед юних жителів громади. Кількість охочих навчитися мистецтву гри у шахи та шашки поступово збільшувалась. А от належних умов для роботи даний гурток не мав. За вирішення проблеми взялися міський голова Ігор Цибровський, депутат обласної ради та керівник соціальних проєктів благодійного фонду «Нова громада» Віктор Погорілий, депутати міської ради Віктор Гоменюк та Юрій Дігтяр. Упродовж усього літа в майбутньому кабінеті інтелектуального спорту тривали ремонтні роботи. І от нарешті 24 вересня відбулось його урочисте відкриття, що стало неабиякою подією в історії школи та розвитку шахів в громаді. Кабінетом шахів працюємо з Дмитром Володимировичем тут спільно вже 2 роки. Ідея виникла в 2017 році і, чесно кажучи, був такий захаращений кабінет. Немає вчителя, нема кабінету, немає обладнання, нічого немає. Так на авось прийшли, каже, у мене є хороший хлопець, він може вести гурток, прекрасний тренер, зокрема Сергій Петрович. Ми фактично попросили, він провів нам, мабуть, з місяців 2 просто безкоштовно, зібрав дітей, подивилися, помоніторили, оцінили ситуацію, скільки дітей буде ходити на даний гурток.
Після, напевно, 18-му році, коли створилася об'єднана територіальна громада, вже, напевно, силами Дмитра Володимировича і депутатів міської ради, і міського голови, було виділено обладнання на даний кабінет, зокрема, закуплені шахівниці, закуплені шахмати. Я, напевно, забувся, що, мабуть, викупляли трохи за свій кошт спочатку, правда? Відділ освіти нам допоміг дуже класно, нам ввели ставку, зокрема, Дімі, керівника гуртка, і ми їм дуже вдячні. Далі ситуація розвилася так, що в нас до 100 дітей почало займатися шахами, ну і виникла необхідність у ремонті даного кабінету. Працюючи над створенням кабінету, доторкнулися і до історії школи та порівняли 1979 і 2019 роки. Коли ми його робили, ми навіть не знали, що в 79-му році тут займалися шахами. Тут був кабінет шахів. В 79-му році Павлюк Іван Маркович, він проводив уже гурток шахів у цьому кабінеті, і він був засновником, керівником Шахової федерації району аж до 2000 року. Тобто, а саме цікаво, от ми тут перевернули і порівняли дві фотографії, і в нас оця група, де займається, тут в цю групу сходив Дмитро Володимирович. Немає Івана Марковича нині в живих, але є його дружина, вона нам допомагала і шахами, і предоставила матеріали. Ну і взагалі, і дочка працює в школі, я і прекрасна людина. Щиро всім дякуємо, хто допомагав нам зробити прекрасний кабінет, вам на пам'ять про даний захід. Робота дитячого юнацького клубу фізичної підготовки має вагомі результати. І приємно, що даний напрямок прокладає дітям шлях до самовираження та успіху. Та й те, що гурток шахів поповнюється новими вихованцями, лише доводить, що у виборі його створення не помилились. Тож міський голова Ігор Цебровський переконаний, в майбутньому Жашківська громада матиме чемпіонів із цього виду спорту. Сьогодні подія надзвичайна в тому, що ми дійсно відкриваємо шаховий клуб. І дуже приємно це констатувати, і міською радою я запевняю, тому що маємо поміркованість депутатського корпусу, що необхідно щось відкривати. І насамперед пріоритеті це відкриття є для дітей, тому що не на папері, а дійсно в житті ми розуміємо, що майбутнє наше в дітях, і їх треба виховати різнобічно, підготовленими і до життя, і в розумовому, і в фізичному плані, а тому всі... Як казали в анекдоті, і ковзани, і карти тільки що вчилися, жартуючи. Але мені дуже приємно і тепло, є дружина і донька Івана Марковича, я знав його особисто. І це була людина, яка була прикладом у всьому і був орієнтир для всіх. Дмитро Володимирович теж його знає особисто, хоч він був ще менший, але я був приємно вражений, як він і на лижах. Ну він буквально у всіх видах спорту, ігрових, силових. Всі захоплювалися цією людиною, так що я вам щиро вдячний пам'яттю Івана Марковича і за те, що він все-таки, ну це прекрасна історія, що він започаткував це. І я щиро вдячний тренеру, директору школи і всім тим, хто долучився, продовжили цю традицію і розвинули цей, саме цей вид спорту і саме ці заняття для дітей. І, як кажуть, гуртом батька бити дуже зручно, але і розвивати щось наразі в наш кризовий час теж гуртом дуже набагато продуктивніше. Сприяння розвитку Жашківської територіальної громади, зокрема його підростаючого покоління, одне із пріоритетних завдань діяльності благодійного фонду «Нова громада». Тому не залишилось осторонь і від цієї доброї справи. На закупівлю будівельних матеріалів з фонду було виділено кошти в сумі 33 тисячі гривень. Я перш за все хочу всіх привітати з відкриттям дійсно чудового такого класу. Мене запрошували, бачив, що тут дійсно було на початку, велика яма, розруха і так далі. І сьогодні дуже приємно побувати тут, побачити, яка робота була проведена. Це не просто так, скажімо, за 5 хвилин це зробилося. Це дійсно було людьми проведена велика робота для того, щоб ми сьогодні були тут, знаходилися в такому чудовому, прекрасному класу, оформленому. Тому треба подякувати, перш за все, тим людям, які не безпосередньо займалися цим, бо допомогти коштами – це одне, а проявити ініціативу, зробити, довести до результату, який ми сьогодні бачимо – це зовсім інша справа. Тому дякую абсолютно всім, хто участвував у цьому процесі. Завдяки всім нам разом дійсно маємо сьогодні такий прекрасний клас. Відзначено на заході і юних художників – Деркач Софію та Склярук Вікторію, котрі разом з учителем мистецтва Тетяною Деркач оздобили кабінет шахів тематичними малюнками-розписами.
Люди дійсно потратили свій час, мабуть, власне, можливо, навіть кошти якісь на матеріали, тому ми хотіли б компенсувати матеріали. Це в нас учитель. І малювала своєю донькою донька, вона вчила зараз. Учитель, то... тут більше фарби, зразу скажу. Дякую за вашу роботу, дуже молодці. Якщо вкладати кошти в розвиток дітей сьогодні, то завтра і в місті, і в селах, і в цілому в громаді буде ким гордитись. Це добре розуміють депутати міської ради, і тому всіляко підтримують ініціативи людей, які хочуть працювати з підростаючим поколінням. Так, Віктор Гуменюк зі свого депутатського фонду спрямував на ремонт кабінету 15 тисяч гривень, а Юрій Дігтяр – 20 тисяч. В дитинстві згадую, до школи мені було йти 100 метрів, я їздив до свого дідуся 3 кілометри на велосипеді, щоб пограти в шахи. І він мене вчив, поступово розвивався. І коли я знав, що от в школі, до якої також мені дитину вести 100 метрів, відкривається шаховий клуб, то я зрозумів, що для чого дитині їздити по 3 кілометри, 5 кілометрів, якщо можна в школі навчитися і професійно це робити. Тому другий рік намагаюся допомагати як можу. Коли йду забирати свою доньку із школи, стараюся забігти там 5 хвилин в шахи пограти з тренером. Рівень дітей росте просто на очах. Коли рік назад вони ще половину не знали, як правильно ходити, то зараз вже з більшістю я сідаю грати і треба думати. На змаганнях мені приємно, що я вже починаю програвати оцим діткам. Введення в освітній процес шахових занять є одним із шляхів інтелектуального виховання школярів. Тому усім, хто так чи інакше підтримує розвиток підростаючого покоління, щира вдячність від керівництва відділу освіти Жашківської міськради. Приємно відзначити, що сьогодні відкривається такий чудовий зал, чудова кімната для заняття дітей. Я дякую всім, хто долучився до такої титанічної праці. Безпосередньо відділ освіти переконаний в тому, що лише від творчого вчителя залежить творчість дітей. Для нас важливо, що дітки будуть зайняті улюбленою справою, що тут їх чекають, що тут їх навчать. Сергій Петрович, я до вас особисто звертаюся. Даруємо вам отаку зелену. Приємно працювати, творити і мати насолоду від того, що ви передаєте свої знання маленьким діткам, які в майбутньому стануть гарною, чудовою зміною і нашою надією. Вітаю всіх. Ясна річ, без фінансової підтримки даний проект не вдалося б реалізувати. Але не можна применшити у цій справі роль керівників закладів, директора школи Олександра Яроша та директора дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки Дмитра Мазура. Бо саме за їхньої ініціативи та бажання створювати нові напрямки розвитку дітей сьогодні в громаді мають такий результат. Саме вони упродовж усього часу ведення будівельних робіт особисто контролювали процес та знають, скільки зусиль було вкладено в те, що зроблено сьогодні. Взяти по пазлику, ми вся громада, можна сказати, складали і вийшла така картинка, яку ми маємо сьогодні. Нам залишається тільки працювати, підтверджувати, що кошти і зусилля, час були вкладені не дарма. Ми будемо працювати, ми впевнені, що результат прийде. Кількість переростає в якість. Дітей в нас багато. Сергій Петрович працює кожен день з ними, групи наповнені, діти приходять постійно з задоволенням, а результат прийде сам з собою, це ми впевнені. Оновлений з тематичним оздобленням кабінет шахів, наявність усього необхідного інвентарю, який, до слова, було придбано за кошти Жашківської міськради, дозволить зробити заняття дітей цікавими і багатогранними. А це, відповідно, дасть свої позитивні результати в роботі з вихованцями гуртка. Я бачу, як діти як заходили перший раз, коли вони бачили ремонт, і батьки, в них були великі очі, вони були здивовані, що тут все дуже гарно. Насправді, хороша база. Є і комп'ютер, є хороший ремонт, є література. Я думаю, що результати вже скоро будуть показувати. Діти хочуть ходити, займаються, вирішують задачки. Ну, я вдячний всім, хто це все дав. Нас всі тут багато хто, виходить, роблять для шахмат, взагалі для спорту.
Сьогодні гурток «Шахи» охоплює 60 вихованців з усіх шкіл нашого міста. Діти різного віку та різних класів із захопленням відвідують заняття та активно беруть участь у змаганнях місцевого, районного, обласного і всеукраїнського рівня, займаючи призові місця. І 24 вересня, опісля відкриття інтелектуального кабінету, також було проведено шахово-шашковий турнір, в якому взяли участь учні першої школи, Монастирищенського ліцею та Верхняцького навчально-виховного комплексу. З цієї нагоди Віктор Григорович Погорілий презентував переможцям солодощі від благодійного фонду «Нова громада». Учасників турніру солодощі в нашому підприємстві, щоб він не тільки було, а ще якось заохочення інше було. Знаєте, стимул. Тільки треба обов'язково пограти, прийняти участь, щоб отримати. Не тільки переможцям, всім. Всі вкладають сюди душу і допомагають і фінансами, і матеріалами. Як починаючи із тренера Сергія Петровича, Віктора Григоровича, Віктора Анатолійович, та всі буквально Дмитро Володимирович, тому що знаємо його як працьовиту, професійну, досвідчену людину, тому що підготував вже не одного чемпіона. Але до діток звертаючись, ви повинні бачити всі ті зусилля, які докладають дорослі для вашого розвитку. І обов'язково тоді нести на собі обов'язок стати кращими, ніж ті, які вас виховували і розвивали. Так що успіху, чекаємо від вас результати. Дякую. Відкриття кабінету шахів проводилося у рамках презентації гурткової роботи школи номер 1 та дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки. Це вже традиційний захід, який дозволяє зацікавити підростаюче покоління змістовним дозвіллям та спонукає до занять спортом, творчістю і патріотичним вихованням. 24 вересня у фоє міської школи номер 1 було людно, весело та цікаво. Керівники зі своїми вихованцями демонстрували роботу гуртків позашкілля, що працюють на базі навчального закладу. До вересня місяця позашкілля працювало на аматорських засадах. Вчителі добровільно працювали з дітками, які полюбляють займатися і шукають себе в інших видах діяльності. А цьогоріч ми маємо достатньо, можна сказати, в певній мірі достатньо, тому що завжди мало діток багато в школі, розвивати їхні творчі здібності потрібно. Ми маємо гарний гурток «Чарівний пензлик», де кожен може спробувати свої сили в образотворчому мистецтві. Якщо маєш вправні руки, спробуємо яку іграшку. Паперопластика, папір, звичайний листок паперу оживе в твоїх руках. Здібності до технічних маєш наук, гурток «Лего». Спортивний напрямок у нашій школі працює – це і футбол, і баскетбол. Упродовж 2 років успішно працює на базі міської школи номер 1 гурток лего-технологій та робототехніки, вихованці якого представили свої власні винаходи з конструктора лего. Конструктор лего Mindstorms Euro 3. Вони рухаються за допомогою основних блоків, до яких підключаються мотори та інші датчики. От, наприклад, оці роботи, вони керуються з телефону, підключаються по блютузу і можна керувати за допомогою смартфона роботом. Тобі подобається відвідувати такий гурток? Чим подобається? Те, що тут цікаво, пізнаєш ще багато чого нового і вчишся технології програмування. Розкажу про датчики. Перший ультразвуковий датчик ми запрограмували так, що він міг би бачити певну перешкоду, і можемо його запрограмувати, або він, щоб він її об'їжджав, або нападав на неї. Як давно ти відвідуєш гурток Лего і чим подобається? Відвідую вже буде скоро 3 роки. Подобається тим, що тут можна показати себе, розказати свої думки, створити свого собственного робота. Окрім художньо-естетичного і технологічного напрямків, діє в навчальному закладі і гурток військово-патріотичного виховання. Діти старшої вікової категорії відвідують такий гурток. Виконують багато комплексів вогневої підготовки, тактичної підготовки, цивільної підготовки, загартовуються, вивчають будову автомата Калашникова, неповне розбирання та збирання його. Готуємося на різноманітні змагання, юні друзі прикордонників, сокіли Чура, на яких також займаємо призові місця. Свою діяльність презентували і керівники та вихованці дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки Жашківської міськради. Усі бажаючі мали змогу більше дізнатися про особливості навчання в спортклубі та спробувати себе в тому чи іншому виді спорту. Сьогодні ми презентуємо наш Жашківський дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки.
Ну, ви вже бачили, було відкриття шахового клубу. І вкотре ми запрошуємо до нас на наші секції керівник Скавінський Андрій Михайлович. Заняття проводить з атлетичної гімнастики та пауерліфтингу. Керівник гуртка в нас новий, відкривається в цьому році. Починок Віталій Миколаєвич в четвертій школі буде атлетичну гімнастику проводити. В цьому році ми відкриваємо лікувальну гімнастику. Діти, які займаються в спеціальних та підготовчих групах, тобто які не можуть ходити на заняття з фізичної культури, вони можуть приходити до нас. З ними буде займатися кваліфікований медичний працівник нашої, Лазаренко Ірина Володимирівна. Далі в нас заняття проходять з панкратіону, які проводить Москаленко Сергій Васильович, з дзюдо проводить Русін Володимир Миколайович, спортивний туризм. Вже близько 370 дітей у нас вже по списках ми маємо. Ну і сподіваємося, що це не остаточна цифра. А от на шкільному подвір'ї відбувалась презентація гуртка зі спортивного туризму, вихованці якого демонстрували учням і гостям свої навички та вміння з проходження туристичної смуги перешкод. На базі дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки діє гурток зі спортивного туризму. Він включає в себе три групки. Дві групки у нас будуть молодшого шкільного віку, це 3-4 класи, і одна групка буде старшого віку, це включаючи з 7 класу і далі, там до 9-го, до 10-го класу. На цьому гурточку дітки займаються, будемо ходити в походи, їх намагатися брати в гарну пору року, також їздити на різноманітні екскурсії, які у нас там будуть заплановані, на змагання, займатися спортивним орієнтуванням, вивчати топографічні знаки. Також будуть долати різноманітні спортивні перешкоди для того, щоб якомога краще відчувати себе в природі, берегти цю природу. Кульмінацією заходу стали змагання з перетягування канату за участі школярів, педагогів та почесних гостей, що в свою чергу зблизило старше і молодше покоління та подарувало усім учасникам приємні враження. Це була вся інформація випуску. Повтор новин дивіться у понеділок в традиційний ефірний час. Також переглядайте наші програми на каналі в YouTube та в соцмережі Facebook. А ми щодня працюємо над тим, аби ви, шановні глядачі, дізнавалися з екранів своїх телевізорів цікаву та корисну інформацію. В студії була Оксана Косенюк. Нехай усі новини у вашому житті будуть тільки позитивними. Побачимось!